Третіми сьогодні вийдуть на суд журі. Далі буде Євгенія Сахарова і рольова модель. І я оголошую третій батл на сьогодні. Далі буде Євгенія Сахарова проти рольової моделі. Ви бачили свою конкуренцію, до речі? Бачили. Дуже гарний конкурент, дуже симпатичний. Рольова модель. Боже, а що у вас тут красивенне є? Ой, що у нас тут є красивенне? Телефон. Ну, я бачила, там красивенне. Зробила таку штучку. І моя мама зробила плаття. Ну, коротше, мама підготувалася. Да, все дуже гарно у вас, ви гарно виглядаєте. Бажаю вам перемоги і чекаю вас під сценою. А я нагадую, що тільки від вас залежить, хто отримає приз глядацьких симпатій. Тож заходьте на портал DMD.juice.ua та голосуйте за своїх улюбленців. Хто отримає найсуттєвішу підтримку, той отримає приз глядацьких симпатій і приєднається до наших фіналістів. На фінальному концерті на великій сцені на однієї з площ нашої столиці. Зустрічаємо! Група «Далі буде» і Євгенія Сахарова. «Далі буде» і Євгенія Сахарова. Київ, рок, український поп, 2004 рік. Євгенія не входить до складу групи і є лише його тимчасовим учасником. Музиканти ретельно приховують свої автобіографічні дані. Колишній учасник групи був шотландцем і грав на кобзі. Привіт, я Остап Ступка, я вболіваю за гурт «Далі буде». Остап Ступка. Актор, якого звільнили з театру через погану гру на барабанах. Хлопці, тримайтеся за Євгенією, за чарівну вашу солістку. Вона вас надихає, надає вам крила, так що вперед до перемоги. Експрес столичний зупинився на вокзалі. Привіз мене у місто моїх мрій. У місто, де нема турботи і печалі, у місто сподів і моїх надій. Я пригадаю першу зустріч, що доля дарувала нам на двох. Неначе все життя знайомі, і твої очі сповнені любові. Був вікенд у Львові. Узеньких вулиць, затишок і спокій, і трохи сумно, що сьогодні я сама. Та сподіваюсь, ми побачимось на павзі, і твоє серце зоре поряд, весна. Засяє сонце, зникнуть хмари, коли з тобою поруч я піду. Не докучатимуть нам погляди раптові і переходжі випадкові. Вікенд у дворі.
Далі буде і Євгенія Сахарова. Мені Євгенія Сахарова сподобалась дуже. Ти читаєш далі, просто. Далі, а далі буде. Мені набагато важливіша думка пана Олександра Положинського. Женя Сахарова – моя дуже давня симпатія, тому зрозуміло, що я з особливою увагою стежив за тим, що зараз відбувалося на сцені. Не одні. І мушу з великою прикрістю сказати, що, ну, Женя, на жаль, те, на що ти заслуговуєш, ти досі ще не маєш. От, правда, ти маєш... Маєш право на значно більше уваги до себе, і в тому числі в даному проєкті також. Я думаю, тобі взагалі не треба співати, не знаю, вибач, як тебе звати. Максимум на бек-вокалі. І загалом, хлопці, ви всі класно граєте. Ну, аранжування, як з минулого сторіччя. Ну, цю ж саму пісню можна було би якось, мені здається, більш сучасно зробити. От, на мою думку, якби співала тільки Женя, і ви тільки... класно, професійно, як ви це можете, їй підігрували і допомагали їй донести пісню до аудиторії, то це були би вагомі шанси на перемогу. Що тепер буде, залежить від рольової моделі. Положинський сказав все абсолютно точно. Абсолютно точно. Він розклав, як фактично патологоанатом все на запчастини. Бачите, єдине, ви кажете, що він не продюсер. Єдине, що у вас... точно є, і скільки не розбирає, у вас є суперхіт. І коли це подобається, це просто подобається. Навіть якщо вокаліст спочатку фактично там півня дав, навіть якщо Євгенія пару нот не дотягнула, навіть якщо десь там з бас-гітарою було, та плювати, воно в цілому подобається. І так тримати вам. Дякуємо, пан Олександр. Виступити. Ти настроєний на перемогу. Ми зараз плануємо порвати ті хлопці, які будуть виступати проти нас. Рольова модель, let's go! Рольова модель, Київ, альтернативна музика, рок, брит-поп, 2007 рік. Соліста депортували зі Сполучених Штатів через продаж фальшивих квитків на рок-концерти. Коли на сцені глохнуть гітари, починають танцювати. На тригодинному виступі 4 рази виходили на біс. Щиро вітаємо гурт «Рольова модель». Олег Собчук. Відсутність води в крані може вбити навіть соліста гурту «Скай». Хлопцям бажаємо щиро перемогти, тобто як себе, так і всіх, і все, і якісно далі грати музику.
Пацаны, данке. Спасибо. Данке большое за конкретный драйв. Вы американец. А? Thank you very much, Тарбака. Ой, сори. Тогда дякую. Дякую, дякую за кайфовий драйв. Пане Олександре, скажіть, будь ласка. Ну, от я зараз буду тримати кулаки, щоб, не дай Боже, не було 2-2. Тому що мені доведеться приймати рішення. А я на сьогоднішній, на теперішній момент, я сам ще не прийняв рішення. Я не знаю. Я не можу віддати перевагу жодній з груп. Я шкодую, що вони зустрілись на такій ранній стадії. Я вже в своєму житті не вперше зустрічаюся з групою «Рольова модель», але завжди це одна і та ж сама пісня. У вас хоч якась інша є? Ну, щоб ми знали, може у вас нема просто так дорогу? Є. Каже, що 10. Отож, настає важлива мить голосування. Талантам треба допомагати, а генії самі проб'ються. Вам сьогодні диплом. Ситуація у нас сложилась така, форс-мажорна, що у нас була конкурсна пісня дуетна, і дівчина, з якою ми повинні були піти по технічним причинам, по сімейним, не змогла приїхати. Тому ми в срочному порядку звернулися до нашої дуже хорошої знайомої. Жені Сахаровій, поэтому. А вот и это сыграло с нами, с ребятами, наверное, злую шутку, потому что жюри как-то, я не знаю, почему-то сделал акцент на мне, я не согласна с этим.